зараз будуть виходити зразу дві книги. У друк одна називається «Миротворець», і це є збірка повістей, це є дві повісті і оповідання. І їхньою темою є війна і мир, пошуку миротворення. А центральною постаттю книги «Миротворець» є постать вченого Роберта Опенгеймера, творця атомної бомби. І як символ, центральний символ всіх трьох повістей, всіх трьох текстів у книжці «Миротворець» це є, власне, пошук істини в різних ключах. Пошук наукової істини, пошук істини всередині себе, пошук істини совісті. І це три історії, які оповідають про сходження людини на власну гору Синай і про зустріч з цією істиною. Друга книга, яка зараз виходить, має вийти друком, це роман. Він називається «Остання любов Асури Махараджа». І ця книга має вийти друком у видавництві «Нора Друк». Це є алегорична історія про героя нашого часу, демона. Тому що в наш час героями стають чомусь тільки демони. Так от, це є історія культурного героя нашого часу. Демона, який вирішив змінити себе, своє місце проживання, свій спосіб життя заради дівчини, в яку він закохався. Це є історія про любов, про пошук любові, яка здатна наповнити пустку в нашому серці, яка здатна штовхнути нас до змін самих основ нашого життя. Ця історія відбувається у Нью-Йорку, у місті Великого Яблука. Того Великого Яблука, з якого почався відлік історії кожного з нас, який відсилає нас до самого початку історії людства, до, власне, метафоричної історії людства. Ці дві історії, ці дві книги, «Остання любов Асури Махараджа» і «Миротворець», вони переплітаються між собою. І, власне, мабуть, центральним точкою зустрічі цих двох книг є якраз це яблуко, з якого все починається. Яблуко як суть знання, яблуко як те, що призводить нас до знання, і яблуко як плід цього знання, часом гіркий, часом солодкий, часом такий, який дає нам бачення за межею добра і зла.